Десятки правоохоронців перед Тернопільським апеляційним судом. Так підтримують львівських колег, шістьох патрульних, яких Галицький районний суд Львова засудив до 8 років позбавлення волі. Рішення оскаржують у Тернопільському апеляційному суді. Зважаючи обжалюваний вирок стосовно доношення та інших обвинувачень, готується виключно на припущеннях суду довідомо тлумачення суб'єктивного ставлення обвинувачення до сприйняття подій, які мали місце за їх участю, зазначаючи жодного причинного зв'язку між діяннями працівників поліції та настанням смерті потерпілого не доведено. А Галицький районний суд Львова визнав правоохоронців винними у перевищенні службових повноважень. Йдеться про лютий 2018-го. В один із гральних закладів Львова зайшли із перевіркою 6 поліцейських львівської роти тактико-оперативного реагування. Вони затримали 22-річного Володимира Клима. Хлопець проковтнув пакети з наркотиками, який перекрив юнакові дихальні шляхи. Через це Володимир помер. На першому засіданні в апеляційному суді розпочали заслуховувати позиції адвокатів патрульних. Ті наголошують, що рішення суду першої інстанції було неправомірним, а правоохоронці мають бути повністю виправданими. Поруч із обвинуваченими на засіданні у Тернополі і перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Ми віримо, що апеляційний суд вже прийме справедливе рішення, і ми разом з нашими хлопцями будемо йти до кінця. Їх підтримує вся поліцейська спільнота. Апеляційні скарги має і сторона потерпілих. Мати загиблого Наталія Клим переконана, 8 років недостатньо. Патрульні мають отримати максимальний строк по 10 років позбавлення волі. Безпідставно звинувачувати мою дитину в тому, чого він не робив. Я вам скажу більше, 5 тисяч доларів це коштувати мало. Життя моєї дитини. Що ви маєте на увазі? А ви що, не знаєте, що робиться, чи що? Як підкидають наркотики, 5 тисяч доларів беруть. У розгляді справи оголосили перерву. Розглядати апеляційну скаргу львівських патрульних продовжать 26 листопада об 11:30.